Ассаляму алейкум. Витаю. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите «Бугуни». Я принимаю эстафету от своих коллег. Следующие 3 часа мы будем говорить на самые горячие и актуальные темы, которые появились в нашей информационной повестке дня. С вами Гульсум Халилова. Поехали. Уряд передав Раді проєкт бюджету. Кому скільки грошей обіцяють? Керівник Офісу Президента каже, що в «Слузі народу» є божевільні. То саме. Зеленський вірить, Захід нам допоможе. Президент розповів, що очікує від зустрічі нормандської четвірки. Ну и традиционно я уже готова представить гостей нашего этого часа. Андрей Полтава, видеоблогер, а также Андрей Павловский, народный депутат Украины 6-7 созывов. Здравствуйте. Витаю вас. Нашу с вами беседу мы начнем с такого информационного сообщения. Народная депутат от фракции «Слуга народа» Ирина Верещук рассказала, что бюджет на 2020 год станет последней сметой, которая закладывается на 1 год. Давайте послушаем ее прямую речь. За 2 тижні сформувати якісно новий бюджет, який би був, наприклад, на середньострокове планування, не щорічний, а бодай би на 3 роки, де показати макроекономічні показники, які б показували ріст, дуже важко. Тому було прийнято, і я вважаю дуже правильно, збалансоване рішення – зробити бюджет збалансованим, аби доходи відповідали видаткам, різниця або дефіцит бюджету близько 2%, і це нормально. Зробити бюджет реальним, аби ті доходи, які закладені в бюджет 2020 року, були виконувані. Проект государственного бюджета предусматривает статьи доходов, расходов, а также дефицит. Вот давайте обратим внимание на цифры. Проєкт державного бюджету на 2020 рік передбачає рівень доходів у розмірі 1 трильйон 79,5 мільярдів гривень. Видатки у сумі 1 трильйон 170 мільярдів. При цьому дефіцит бюджету складатиме 90,5 мільярдів гривень. Державний бюджет на 2020 рік ухвалюється згідно курсу 28 гривень 20 копійок за долар, а рівень мінімальної зарплати 4723 гривні. Ну и уже известны, собственно, суммы расходов на ключевые сферы. Давайте обратим на них внимание. Видатки на національну безпеку і оборону в проєкті бюджету складають близько 246 мільярдів гривень. Видатки на освіту – понад 136 мільярдів гривень. На охорону здоров'я мають спрямувати 108 мільярдів гривень. Видатки на розвиток дорожньої інфраструктури – майже 74,5 мільярдів гривень. Державний дорожній фонд – близько 70 мільярдів гривень. На розвиток культури та інформаційну царину спрямують понад 8,5 мільярдів гривень. Ну и, конечно же, я у вас хотела спросить, как вам, собственно, такая последовательность государственного бюджета на 2020 год? Понятно, мы видим, приоритет отдается государственной национальной безопасности и обороне, потом образование, медицина и культура как-то идет на последнем месте. Как вам такая последовательность? Ну, взагалі-то, наскільки я знаю, в інших країнах культура якось сама собою формується. І немає Міністерства культури в багатьох країнах, тому, я думаю, треба просто займатися стимулюванням українського кіно, українського телебачення, української музики, давати якісь гранти в цьому плані. А якраз можна було б зекономити частину на тих чиновників, які не зрозуміло чим займаються, тому що вже довгий час на культуру виділяється багато коштів, а ми маємо дуже мало україномовного продукту. Тому, в принципі, щодо армії, так, звісно, я згоден. Армія повинна бути українська найкраща, тому що ми розуміємо, що поруч з нами країна-агресор, яка нікуди не дінеться, яка має ядерну зброю. І нам треба буде боротися довгі роки, довгий час, якщо ми хочемо залишатися Україною, а не бути Малоросією якось перетворитися. Тому, те, що дефіцитний, не дефіцитний бюджет, раніше, я так розумію, завжди буде дефіцитний. Зараз вони хочуть зробити, щоб видатки відповідали
доходам нашим. Але ж тут питання, де брати, і раніше виникало питання, де брати ці всі гроші. Зараз тим більше, якщо вони хочуть, щоб воно відповідало, треба або десь щось зменшувати. І я так бачу, що кроки йдуть до того, що починають збирати гроші з усіх, в тому плані, що зараз вводять закони там для ФОПів, для приватних підприємців, для малого бізнесу, щоб з них зібрати більшу кількість грошей, я так розумію, там касові апарати і таке інше. Не знаю, наскільки це спростить їх роботу и чи дасть більше в бюджет, ну подивимся. Народный депутат от фракции «Голос» Владимир Цепаль говорит, что есть некие опасения из-за расходов, собственно, на медицину и образование. Об этом он сказал в эфире нашего телеканала. Давайте послушаем его прямую речь. Там, наприклад, деякі статті, що стосуються освіти, медицини, ніби йде деякий ріст видатків, але як співвідношення до ВВП це дещо зменшується ці видатки. І через це також треба дивитись, що за цим стоїть. Чи це дійсно ефективність, яку говорив Гончарук вчора, чи це щось інше. Андрей, вас устраивает государственный бюджет на 2020 год? И что немаловажно, насколько он реалистичен для исполнения? Ну, по-перше, так, попередньо продивившись його, на що слід звернути увагу, що пану Гройсману час подавати до суду за плагіат. Тому що новий уряд, недовго думаючи, взяли, просто переписали майже один в один той проект, який готувався ще урядом Гройсмана на наступний рік. Разом з тим слід звернути увагу, що і в цьому проєкті бюджету, і новим урядом знову застосовується хибна практика, коли соціальні стандарти, той же прожитковий мінімум, мінімальна пенсія, вони подаються і закладаються в бюджет фактично вдвічі меншими, ніж є фактичні показники цих соціальних стандартів. От, наприклад, пишуть, що мінімальна пенсія з 1 січня буде 1638 гривень. Так вона і на кінець цього року буде 1638 гривень. Тобто мінімальна пенсія практично з наступного року не зростає, і така буде заморожена аж до липня місяця. Да? В той же час фактичний показник мінімальної пенсії, який обраховує теж Міністерство соціальної політики в поточних цінах, ну, наприклад, є дані за липень місяць останні, вона складала 3135 гривень. Тобто ми бачимо, що фактичний показник, то, що буде на наступному році мінімальної пенсії, він вже зараз вдвічі є меншим, ніж те, що у нас зараз в цьому році в липні. Да? І так от стосовно інших соціальних показників. Ну и как сегодня стало известно, зарплату подняли минимальную на 550 гривен. Теперь минимальная зарплата будет 4723 гривны, если я не ошибаюсь. Точно так, але уряд так радісно це повідомляє, як велику перемогу, що підняли мінімальну зарплату, але разом з тим зверніть увагу, що у нас дійсно з 1 січня зарплата буде 4723 гривні, а в той же час, для порівняння, уряд Польщі планує, що мінімальна зарплата в наступному році буде в Польщі більше 3000 злотих, що приблизно, якщо перерахувати в гривні, 21 тисяча гривень. От і порівняйте мінімальну зарплату в 4700 в Україні і 21 тисячу гривень, тобто в 5 разів менше, ніж в Польщі. Меньше, да. Как вы считаете, вот поднятие зарплаты на 550 гривен, это соответствует ожиданиям избирателей команды Зеленского, собственно, самого президента Зеленского? Тут треба зрозуміти чітко, що їх не цікавлять очікування людей, які будуть отримувати цю мінімальну зарплату. Обіцяли, пам'ятаєте, ні, їх не це цікавить. Я хочу просто вам пояснити, що від мінімальної зарплати рахується велика кількість податків. Тобто, коли кажуть, що податок там з ФОП він береться від мінімальної зарплати, то просто це значить про те, що якщо зарплата мінімальна збільшується,
то це значить, що десь у підприємців зменшиться кількість грошей, тому що їм доведеться платити більше податків зараз. І купа податків, видатків, які платять підприємці, вираховуються якраз саме з цієї мінімальної зарплати. Ну, і це зрозуміло, ЄСВ буде більше. ЄСВ, звичайно, і купа інших податків. Просто бізнес малий повинен готуватися. Весь тягар наступних років життя буде лягати на їх плечі, тому що залучати інвестиції зараз ніхто не збирається. Зараз будуть просто, знаєте, як то не годувати корову більше, а просто більше доїти. От і все. Ну, так і, що на жаль, бізнесу приготуватися. Я згоден, на жаль, в бюджеті не можна побачити пріоритетів розвитку. Да? Це буде от черговий бюджет стагнації. Там нема того, щоб ми бачили, що буде розвиватися економіка, буде значно зростати валовий внутрішній продукт. Цього нема. Давайте посмотрим, сколько Украина должна выплатить денег госдолга в 2020 году. Платежі за державним боргом у 2020 році складуть понад 438 мільярдів гривень. Ця сума, якщо в 100-гривневих купюрах, важитиме понад 4 тони. Цих грошей вистачить, аби вщент забити 189 20-футових контейнерів. Вийде такий собі довжелезний поїзд зі 189 вагонів, який розтягнеться на більш як кілометр. І все це Україна має виплатити в 2020 році. Загальна ж сума держборгу майже в 5 разів більша. Как быстро Украине отдать долги? Владимир Зеленский, а вернее персонаж Голобородько, знает как. Давайте посмотрим. Отдать долги. И это наша миссия. И если у нас не получится, наша совесть будет чиста. Мы хотя бы попробовали. Необходимая сумма была собрана в течение недели. Долг был полностью погашен, Украина обрела истинную независимость. Ну что ж, будет ли президент Владимир Зеленский воплощать в жизнь идеи президента Голобородько? Ви знаєте, отут є проблема в тому, що люди, коли голосували, вони голосували саме за Голобородька. Я не розумію, чому у нас зараз президентом Зеленський тоді, розумієте? Якби був Голобородько, звичайно, ці фантастичні всі штуки, які там були реалізовані, я думаю, чудово б реалізувалися у нас. Ну, може, не всі, правда. Там зараз от є такий прикрий випадок. Знаєте, в цьому фільмі було, як пан Голобородько, не Зеленський, Зеленський як актор, він там розстрілював Верховну Раду. Да. І от по цьому випадку немає ніяких дій, там, прокуратури, СБУ, там ніяких проблем. А от я знаю, точно є людина, яку зараз ведеться там слідство, він опублікував там, здається, чи поширив якесь відео в передвиборче, де там КАМАЗ їде і збиває Голобородька. Да. Чи там не зрозуміло, кого саме. І от його залучають і проти нього ведеться слідство. А от проти цього персонажа ні. Тому, якби це так просто для інформації. І в цілому українці зараз будуть потихеньку повертатися, я так думаю, із телесеріала в реальне життя. А в реальному житті, правда, там немає пенсії, там зарплати вчителів по 4 тисячі євро, немає купи золота посеред Майдану. Насправді є проблеми ті, що вони були до виборів. Те, що вони обіцяли покращити, тобто зменшити тарифи, підвищити пенсії, якось краще зробити життя людей, якось ми не бачимо поки що результатів. Ну, раз так, как вы считаете, сколько времени нужно, чтобы пришло осознание Зеленский не Голобородько? Важко сказати. Все-таки кредит довіри, очікування залишаються надвисокими. І, може, певні перші кроки в Верховній Раді, зняття тієї ж недоторканності, зменшення там кількості депутатів, це людям подобається, да? Але з іншого боку, це ніяк на економіку, на покращення ситуації в соціально-економічному стані не впливає. Люди повинні це розуміти. Да? Поки що ми бачимо, що Верховна Рада більше займалась чисто політичними питаннями, перерозподіляла владу там на верхах, а простої людини це ніяк, по великому рахунку, її гаманця не буде стосуватись. І ми теж повинні бути реалістами. На жаль, інерція громадської думки є задовго. І коли люди з кіно повернуться в реальність,
Ну, треба, мабуть, ще півроку, щоб пройшло, щоб отримали платіжки, побачили, що ціни на опалення не зменшуються, що гаряча вода задорого, да, і так далі, що на електроенергію ціни зростають. Тоді будуть більш реально оцінювати ситуацію. Среди депутатов монобольшинства есть сумасшедшие. Так считает руководитель Офиса президента Андрей Богдан. По крайней мере, он об этом заявил. Давайте послушаем. Там є божевільні люди, психічно хворі, зріз суспільства. Наука не встановила, хто така психічно здорова людина. В кожного з нас є фобії. І у вас, і в мене немає еталону психічно здорової людини. Хтось себе відчуває тваринкою. Що ж ми можемо зробити? Ну что ж, кого имел в виду Андрей Богдан? Вот я у вас, да. Ви знаєте, я не бачу тут нічого смішного. Це просто такий хід, який в майбутньому дозволить їм уникнути відповідальності. Тому що за українським законодавством психічно хвора людина підлягає лікуванню, але не підлягає, не підсудна. Тому якщо колись станеться так, що народ, як ми тільки що казали, протверезіє, і почне питати, так а де ж те, що ви обіцяли? Якби, отже ж ми тепер хочемо. Пройшли одні, там 100 днів вони їм дають, там для Зеленському давали. Тепер дали Верховній Раді, кажуть, дайте 100 днів, хай попрацюють. Потім 300 днів, потім ще скількись. Ну, коли ж це ж закінчиться, і вони тоді прийдуть з вилами, там як це у нас прийнято і всім іншим, і скажуть, де оце все? А ті скажуть, та ми ж вам казали, вони ж психічно хворі. Це ж наші їх повинні вибирали. Ви ж самі їх обрали. Ми ж вам казали, психічно хворі, зверніть увагу. Ну, все, ніякої відповідальності. Андрей Богдан говорит это серьезно, да? А вот вы знаете, кого он? Ну, я думаю, що він так, мабуть, от, судячи з того, що відбувається, людина з таким, що постібатись любить, да, так, пожартувати, дуже так своєрідно. Але разом з тим мене насторожує інше, що він сказав, що от ті депутати зі «Слуг народу», які далі з нами не будуть не погоджуватися, будуть намагатись там вийти з фракції чи голосувати, от правильно, чи голосувати проти волі партії, вони стануть нашими врагами. Да. Тобто ми повертаємося до більшовицького принципу. Хто не з нами, тот проти нас, тот враг, того треба уничтожити, ліквідувати і так далі. Прислідувати, посадити в тюрму, а може і в дурку людей об'явити. Зараз є низка законів, які обмежують Верховну Раду її права і збільшують права президента саме. Зараз іде узурпація влади, зараз внесено закон, який передає Національну гвардію під впорядкування не міністра МВС, а президента. І так далі. Там купа є законів, які дуже небезпечні для країни, для того, щоб зберігався хоч якийсь баланс сил. И я хочу перейти к следующей теме от Верховной Рады и от бюджета. Как нам всем известно, в эти дни в Варшаве проходит совет ОБСЕ, и там находятся наши корреспонденты, в том числе Олег Борисов, который сегодня находится на встрече ОБСЕ. Попытался он уже пообщаться с представителями России. И давайте вот сейчас мы у него спросим, что там было, как там все проходит. И Олег, селям алейкум, есть ли какие-то там новости? Алейкум салям, Гульсум Ханым. Да, и правда, уже 8-й час здесь длится этот совет ОБСЕ. 57 стран-участниц ОБСЕ здесь сегодня присутствуют. Каждой дают слово, высказываются. Первая часть была более посвящена территориальной целостности стран, агрессии, в том числе, в частности, Российской Федерации. Агрессии не только против Украины, а еще и других европейских и не только стран. Ну и также сейчас уже во втором блоке больше уделяет внимание нарушениям прав людей, в том числе и в временно оккупированном Крыму. Также про притеснение свободы слова, про притеснение вообще тому, чтобы что-либо говорить или что-либо освещать. Ну и вот сейчас давайте с Эдемом Семедляевым, адвокатом, поговорим. Он также будет иметь слово сегодня, правильно я понимаю, Эдем? Здравствуйте. Да, сегодня будут выступать мои коллеги, я буду, скорее всего, выступать завтра. Сегодня выступают коллеги мои. Вот расскажите, пожалуйста, какой главный месседж хотите донести на этой международной площадке касательно в рамках нарушения прав людей, крымских татар непосредственно?
Ну, конечно, попытаемся мы рассказать о реальных событиях, что происходит сегодня в Крыму, что происходит с крымскими татарами. Я увидел сегодня первый день этой площадки, увидел, что Российская Федерация, правительство Крыма кинуло большие силы сюда для того, чтобы показать на международной арене красивую картинку, что в Крыму все прекрасно, средства массовой информации свободно могут вещать, свободно могут транслировать, создали там сколько-то каналов, сколько-то радио. Однако эти люди никогда не говорят о том, что притесняют крымских татар, не говорят о том, что много средств массовой информации закрылись и были вынуждены выехать из Крыма, не говорят о том, что журналистов не пускают в Крым и им ставят запрет на 20-30 лет, чтобы въезжать в Крым. Не говорят о том, что не осталось профессиональных независимых журналистов, независимых. Не говорят о том, что в Крыму сажают гражданских активистов, гражданских журналистов, которые были вынуждены транслировать и показывать все те события, которые происходят в Крыму. Сегодня мы рассказываем о деле Наримана Мемедиминова. Это гражданский журналист, документалист, который на сегодняшний день находится под судом в Северокавказском окружном военном суде. Рассматривается данное уголовное дело. В ближайшее время уже вынесется приговор по данному делу. Также гражданский журналист Ремзи Бекиров, также в отношении него возбуждено уголовное дело. Он сотрудничал с Грани.ру, был журналистом Грани.ру. Огромный... А об остальных активистах тоже. Вы, то есть, это все будете с площадки говорить уже начиная с сегодняшнего дня и продолжать завтра. Правильно я понимаю? Коротко. Да, конечно. Именно для этого мы и мои коллеги-адвокаты приехали сюда, для того, чтобы действительно показать реальную ситуацию в Крыму, реальную ситуацию с крымскими татарами, с политическими заключенными. Спасибо вам большое за это. Я хочу от себя еще добавить коротко, что вот буквально полчаса назад пообщался с представителем пропагандистского телеканала «Крым-24», и вот они вообще заявили и с полной уверенностью говорят, в том числе на международной площадке, что, оказывается, это Украина убила 13 тысяч человек на Донбассе. То есть сюрреализм происходит полнейший, но, опять же, мы здесь находимся для того, чтобы в прямом эфире обо всем говорить четко, прямо из первых уст. Об этом пока что все. Гульсум. У меня еще к вам такой вопрос. А приехали ли туда на конференцию ОБСЕ сепаратисты из Крыма? Возможно, удалось ли вам с ними пообщаться? И если все-таки они туда приехали, как это объясняет Польша? Как Польша допустила людей из оккупированного Крыма на свою территорию? А вот это тоже очень интересный вопрос. Пока что сегодня здесь присутствуют представители пропагандистского СМИ, это Крым-24. И вот сам этот журналист, который себя так именует, он сказал, что завтра уже будут представители здесь телеканала «Миллет». Это такой тоже пропагандистский канал, который позиционирует себя крымско-татарским. Вот завтра эти представители должны быть здесь. Пока что в ячейке, где вот выдают как раз, вот оператора попрошу показать, вот именно эти ячейки здесь выдают аккредитации журналистам. Пока что ничего не говорили. Но завтра, когда я здесь буду и увижу здесь представителей телеканала «Миллет», я обязательно с ними хочу пообщаться и обязательно спрошу, каким образом вообще, по сути, представителям СМИ на оккупированной территории дают аккредитацию здесь, в Польше, в Европейском Союзе. Эти вопросы будем завтра поднимать. Пока что я ничего не могу сказать такого. Спасибо большое. Это был наш корреспондент прямо из Варшавы на прямой связи. Ну а президент Владимир Зеленский, в свою очередь, рассказал, какие первые шаги планирует обсудить на встрече Нормандской четверки. Давайте послушаем его прямую речь. Там головні кроки – це вирішення, не підняття теми, а вирішення питання остаточного обміну всіх наших полонених. Всіх на всіх ми можемо так називати. Друге питання – остаточно вирішено з чіткими термінами розведення військ. Золоте, Петрівське, а потім чіткі терміни, коли ми розводимо війська упродовж всієї території, всієї нашої контактної лінії. Третє – чіткі терміни обговорення. Якщо ми обговорюємо місцеві вибори на тимчасово окупованих територіях, ми повинні з вами розуміти, що чіткі терміни будуть до виборів виведення всіх військ.
з тимчасово окупованих територій. Как вам такая формула, предложенная президентом Владимиром Зеленским для обговаривания процессов и вот этих тем на встрече Нормандской четверки? Ой, Чого ви так тяжело вздохнули? Розумієте, я взагалі вважаю, що зараз всі ці такі поступки і перемовини в такому форматі, і взагалі, я хочу сказати, Україні треба бути жорсткіше в питаннях Криму, в питаннях Донбасу, в питаннях повернення наших полонених. Те, що ми повернули зараз наших моряків, це дуже круто і чудово, але хочу нагадати, що Росія повинна була їх повернути безумовно за рішенням трибуналу. Тобто ви вважаєте, що ми зараз недостатньо? Це не був обмін полоненими. Вони повинні були не обмінювати їх, вони повинні були повернути без всяких умов, тому що є рішення трибуналу. Зараз все йде до того, що або пан Зеленський через недосвідченість робить кроки, на яких його ловить досить досвідчений пан Путін, звичайно, тут не треба нічого. Або це робиться навмисне, але мені здається, що ми поступаємося в своїх інтересах українських. До цього йдуть ці кроки. Чим це все закінчиться? Чи закінчиться тим, що ми тільки втратимо Азовське море, як ми вже фактично зараз втратили, наші кораблі не можуть вільно пересуватися, в тому числі Росія блокує і приватні, не військові кораблі. Так як ми зараз не маємо контролю над Кримом, так як зараз притисняють кримських татар, як Росія продовжує через своїх маріонеток вбивати українців на Донбасі, ми робимо вигляд, що цього немає, а майже кожного дня є загиблі. Вчора загинув боєць від кулі снайпера, здається, чи вчора, чи позавчора. Розумієте, війна продовжується, і сьогодні є поранені. Це продовжується прямо зараз. І треба вести жорсткі перемови мовою ультиматумів, а присутствие на встрече Нормандской четверки Германии и Франции может как-то помочь поддержать Украину и все-таки не дать попасться на уловку в Кремля, которая будет настаивать, как уже стало известно, на закреплении формулы Штайнмайера? Ви знаєте, тут можна погодитись з другим президентом Леонідом Кучмою, де я десь вичитав, що він так сказав, що ця зустріч останнім часом і зараз буде, коли 3 проти 1, але не проти Росії, а 3 будуть проти України. Тому що в силу своїх економічних, комерційних інтересів ми бачимо все більш м'якіше заяви і хочуть поліпшити стосунки з Росією. Це зрозуміло, на Меркель тиснуть великий капітал німецький, який хоче продавати свій Мерседес, іншу продукцію в Росії, який хоче Північного потоку-2. У Франції свої інтереси. Макрон хоче, коли Меркель піде на пенсію, стати лідером Європи і теж показати, що він нормалізував відносини. У кожного свої причини, але вони хочуть вирішувати оці проблеми за рахунок України, на жаль. Так или иначе, Украину не будут подталкивать к проведению выборов на оккупированных территориях, пока там есть оккупационные войска. Об этом рассказал спецпредставитель Госдепа США по вопросам Украины Курт Волкер. Давайте его послушаем и вернемся к этой теме. Я часто спілкуюся зі своїми французькими та німецькими колегами і знаю, що вони не бачать можливостей для місцевих виборів у середовищі, яке досі контролюють російські сили. По-друге, у мене була розмова з моїми українськими колегами, і вони розуміють це також. Я не бачу сценарію, що Україну будуть підштовхувати до проведення виборів, коли території залишаються окупованими. Ну вот помните, действительно, несколько дней назад министр иностранных дел Украины заявил о проведении местных выборов во всех регионах Украины, в том числе и на оккупированных, имеется в виду на оккупированной территории Донбасса. И сегодня спецпредставитель Курт Волкер говорит, что этого не будет. Но насколько действительно можно этому верить? И даже если выборы могут там пройти, каким образом? Я думаю, що це особиста думка цієї людини. По-перше, по-друге, якраз Пристайка. Да. По-друге, та формула, якусь обговорює, це просто теж особиста думка тієї людини. Насправді немає ніяких таких домовленостей.
По-друге, тут все ж знову ж таки залежить від України, від тиску і від того, що як буде вирішувати керівництво, як суспільство буде це сприймати. Тому що якщо розглядати це в цілому, а не тільки вибори, там же не тільки вибори маються на увазі, мається на увазі, що найголовніше це амністія для вбивць. Тому що раніше було чітко сказано, ніякої амністії для тих, хто вбивав, хто знущався над загиблими і так далі і тому подібне, хто катував наших військових. Ніякої такої амністії не може бути. Тому оці розмови, я вважаю, це просто вони, знаєте, пробують українське суспільство, як воно буде реагувати. Я хочу сказати, що зі своєї сторони, як блогер, лідер суспільної думки, я бачу відгуки своїх глядачів, які дивляться мій канал в Ютубі, ми це обговорювали, можна так сказати, з ними, вони вкрай негативно реагують. Тобто люди будуть протидіяти. Ну, звичайно, в законний спосіб будуть громадянські виступи, протистояння. Ми не дамо це зробити. Вбивці не будуть ходити вільно по Україні в жодному разі. Ну а вот действительно, вот эта идея проведения выборов на неподконтрольных Украине территориях, как говорят некоторые эксперты, это одна из частей выполнения формулы Штайнмайера, не закрепленной нигде, как вы уже отметили, да? Но действительно ли может пойти на это украинская власть нынешняя? Ну, Штайнмайер рахував, що він вказав дорожну карту, як виконувати Мінські угоди. Разом з тим, якщо брати Мінські угоди, то там першим пунктом припинення вогню. І перший пункт не виконаний, як можна казати про всі наступні. Тим більше, ну що, вони припинили стріляти, щодня вбивають наших солдатів, поранені є. Вони забрали російську зброю з нашої території. Що Росія вернула контроль над кордоном України? Ні. От коли будуть відповіді на ці питання, тоді можна про щось сказати, про якесь регулювання. І це велика пастка, коли от Штайнмайер і йому подібні намагаються запхати в Україну оці терористичні угруповання фактично на умовах Росії. Да? Це буде взагалі тоді питання майбутнього існування України як такої. Вот знаете, мы сейчас находимся на крымско-татарском телевидении, да, и нас сейчас смотрит оккупированный Крым в том числе. И люди наверняка думают, вот обсуждается сейчас возможное проведение выборов на неподконтрольной уже территории оккупированной, тут у вас собирается нормандский формат и так далее, обсуждается формула Штайнмайера. А где здесь Крым, собственно? Будет ли обсуждаться вообще Крим на нормандській четвірці? І, до речі, Мінські угоди Криму ніяк не стосуються. Ви розумієте, що тут зараз є така думка, що зараз іде й торг, в тому числі і за Крим. Про нього не розмовляють, але він завжди там десь от за знаменником, десь він там є. В чому ідея, я так розумію, в Росії? Ми відмовляємося від Криму, ми про нього забуваємо, а в тому числі і про Азовське море забуваємо, хочу сказати, бо це є фактично внутрішнім морем Росії. Але ми беремо ці фейкові республіки, вводимо ці терористичні організації, фактично, вводимо їх в парламент, і Росія отримує чудовий важіль впливати на Україну назавжди. А з часом такі ситуації, якщо ми на це погоджуємося, то Україна з часом перетворюється з України на якийсь там Малороський федеративний округ Росії. Це просто справа часу. Що стосується Криму? Дійсно, про Крим не треба забувати і піднімати це питання поруч з питаннями вирішення ситуації на Донбасі, нагадувати про Крим. Тому, до речі, і більшість найбільш серйозних санкцій дратливих для Росії були введено саме за анексію Криму, а не за агресію на Донбасі. Про це треба пам'ятати. І треба дійсно і в нормандський формат питання Криму переносити. І може, щоб це була не четвірка, а п'ятірка, і щоб там додався п'ятий учасник. До речі, от нещодавно президент Трамп сказав, що він не проти приєднатися. А було б добре, щоб ще Великобританія приєдналась. Тому що англосаксонські країни, вони займають більш жорстку позицію щодо Росії, ніж нормандские, скажем так. Ну и сегодня, вот буквально несколько минут назад появилась новость, что вице-премьер, так называемый вице-премьер оккупированного Крыма заявил о том, что Георгий Мурадов заявил о идее переименования Крыма в Тавриду. Вот что вы думаете по этому поводу?
Зачем они это делают? Я от зараз намагався знайти інформацію, але от так по пам'яті скільки. Я наскільки пам'ятаю, так чи інакше в Україні, коли Україна мала контроль над Кримом, Крим все одно мав статус окремої автономії, правильно? Зараз Росія сховала Крим всередині в своєї. Крим же зараз не має автономії. Він зараз там до Краснодарського краю якось відноситься, і коли видавали перші паспорти, то видавав взагалі не Крим. Там на правах федерального округу? Звичайно. Це просто, давайте назвемо його як завгодно, тільки щоб була інша назва, а тут дуже просто. От дивіться, я просто аналогію зараз проведу таку незвичну, але ви зрозумієте зразу. От у нас була адміністрація президента, і було заборонено деяким людям, які були люстровані, бути в адміністрації президента працювати. Що вони зробили? Вони перейменували на офіс президента, і все, в законі не написано ніякого офісу президента, є тільки адміністрація президента. І люди Зеленського можуть тепер вільно там працювати. Тут та сама ситуація. Санкції за що? За окупацію Крима, не за окупацію Тавріди, чи там іншої якоїсь назви. Правильно? Це от вам класний ход, я вважаю. Позбавитися від санкцій просто за рахунок того, що буде в документах зміни назви. Це класно взагалі. Надеюсь, такого все-таки не будет. Андрей Полтава, видеоблогер, Андрей Павловский, народный депутат 6-7 созыва были гостями нашей студии. Благодарю, дуже дякую. Дякую вам. А я вынуждена завершать этот блок программы «Бугунь». Смотрите буквально через 5 минут информационную программу «Заман». А после возвращайтесь к нам. У нас будет в студии заместитель председателя Меджлиса Ильми Умеров. Коршкинч. Кримсько-татарська автономія. Хто перешкоджає її створенню?